Організувати та провести благодійний концерт було ініціативою міського відділу культури, директора міського будинку культури та учасників самого творчого колективу. Хоч напередодні і не було широкої реклами концерту, але в день виступу народу зійшлося, що було ніде й просунутись. На початку концерту учасників колективу і глядачів у залі привітав міський голова Олександр Грицаєнко та пообіцяв найближчим часом виділити кошти на придбання для колективу музичного центру. Тут стоять не просто артисти, тут стоять баси, тенори, альти, тут стоять зачаровані в українську пісню люди, які хочуть передати нам живе слово. Це колектив не просто аматорський, а це колектив академічний. Академічний, коли немає нічого перед нами і ними, ніякої стіни. Ось мікрофон, ось вони, і ось ми чуємо, як вони співають, як вони можуть передати оті слова української пісні, які написані, можливо, десятиліття, можливо, століття, або тисячоліття назад. Під час свого виступу хористи виконали церковні, фольклорні, ліричні, обрядові та народні українські пісні в класичній обробці. Були серед них і твори видатних полтавських композиторів Валентина Міщенка, Анатолія Жданова та нашого лубенського майстра Олександра Житинського. Учасники Народного академічного хорового колективу «Камертон» не є професійними музикантами, але кожен із них закоханий в пісню і під час співу повністю розкриває перед глядачем свою душу. Реалії нашого часу диктують такі, ну, з мого боку, навіть страшнуваті речі, коли людям вже мало що потрібно і їх і пряником не заманиш. А тим більше, що це колектив дорослий, одна справа утримувати дитячих, навіть колектив, де кожна мама хоче свою дитинку побачити на сцені, чи, ну, таким чином. А дорослі, коли кожен заробляє собі на шматок хліба, забезпечує матеріально свою сім'ю, і ще ходити кудись на такі безоплатні, на просто заняття для душі, це дійсно не дуже легко. Ну, я не знаю, я вдячна хористам своїм за те, що вони з таким розумінням до мене відносяться, а їм в мені, мабуть, теж імпонує, ну, мій підхід до роботи. Я люблю свою роботу і люблю людей тих, з якими я працюю. Я завжди кажу, що вони просто кращі від всіх інших. Кожен, хто прийшов подивитися виступ, залишився задоволеним. Після цього концерту лубенці глибше усвідомили те, що хорове мистецтво в Лубнах повинно розвиватись. Скажіть, будь ласка, як вам концерт? Дуже гарний, дуже сподобалося. Я навіть не можу словами сказати, скільки удовольствия я отримала від концерту. І я сказала дуже коротко, я вас люблю дуже. Вот такое мое удовольствие. Как вы считаете, хоровое искусство в Лубнах должно развиваться? Да, я дала вон еще добавочно до того, что я в скриньки положила. Я здесь положила 50 гривен на развитие этого искусства. Я знаю, что Лубны, наш город, очень талантливых людей город. Дуже сподобався, дуже гарний концерт. З задоволенням послухали українські пісні. Ну, взагалі, якось аж незвично, що в нашому такому маленькому місті такий гарний, такі гарні фахівці хору, що вміють співати так гарно. І дуже жалкуємо, що немає невипущені CD-диски, щоб записати, щоб воно таке, воно було розповсюдити його, щоб воно було й вдома, ці ж козацькі особливо пісні, там виконані так майстерні, що якби і далі можна було його так розповсюджувати, щоб і вдома можна було послухати, щоб в машині було слухати, щоб слухали не якусь там західну попсу, а слухали наше, українське. Концерт мені дуже понравился сегодняшний, в ньому участвувала моя дочь. В конце вы, наверное, видели, как они пели. Все мне очень понравилось. Я очень благодарна Юлии Михайловне за то, что она занимается этим делом. Все понравилось. Керівник колективу Віктор Гриша дуже вдячний людям, які сиділи в залі, за їхню підтримку. За його словами, це справді надає сил. Віктор Олександрович зізнається, що в цей день збулася його мрія. Сьогодні це той день, коли я можу сказати, що реалізувалась моя мрія. Скажу без перебільшень, мабуть, років 20. Ми з дружиною займаємося цим хоровим співом. Це і Березутіцький хоровий колектив. Потім, після переїзду сюди, ми організували колектив «Камертон». І я завжди, коли проводились концерти, репетиції, завжди мріяв про те, щоб на виступі, одному з чергових наших виступів, звучав дитячий хоровий колектив.
Сьогодні всім, мабуть, було легко на душі, радісно, що нашу естафету підхватили дітки. Після концерту працівники музичної школи розкрили скриню з грошима і прийнялись за підрахунки. 1746 гривень. Такою виявилась сума зібраних коштів. За словами Юлії Гриша, ці гроші підуть на придбання необхідної для занять сучасної апаратури. Ми хочемо купити, ну, порадимося з фахівцями, якусь більш чи менш пристойну апаратуру, який назва магнітофон, от, щоб можна було користуватися на заняттях, ну, якщо потрібно десь на виступах за межами школи, от, чисто для роботи. Це буде, звичайно, якась така апаратура, яка б відтворювала і фонограми, які нам потрібно, і щоб можна було флешку вставити, ну, щось таке більш уже сучасніше, ніж оце. Трапляється так, що хоровому мистецтву доводиться існувати не завдяки, а всупереч. В нашому місті воно існує всупереч усім негараздам, завдяки єдності людей та їхній відданості пісні. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».